На вулиці Соломії Крушельницької у Тернополі перекрили дорогу для руху транспорту. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на дощовому колекторі, розповідає виконроб фірми-підрядника Володимир Коричук. За його словами, через аварійний стан існуючого колектора дощові води підтоплювали парк Шевченка та прилеглі вулиці. Сьогодні тут розпочали підготовчі роботи. На проїжджих частинах відбувається фрезерування асфальту. Для проведення подальших земляних робіт на зелених зонах відбувається зняття родючого шару і відвезення в резерв для потреб благоустрою міста. Подальше проводяться земляні роботи і підготовка для відновлення роботи колектора, щоб вода самотужно стікала до озера. Дорогу перекрили на ділянці від перехрестя вулиць Опільського та Крушельницької до світлофора поблизу пам'ятника Степану Бандері. Водійка Діана каже, це створює незручності. Я їхала дорогою на роботу, і зазвичай моя робота займає 15 хвилин, їхала півгодини, і тепер затори, і мушу розвертатися і обрати якусь інакшу дорогу. Олександр Брюхань каже, незручностей, пов'язаних з перекриттям дороги, не відчув. Щоб доїхати до офісу на вулиці Крушельницької, скористався паралельною смугою в напрямку вулиці Опільського. Тут тимчасово організували для транспорту двосторонній рух. Роботи з відновлення колектора планують завершити до кінця цього року, розповідає Володимир Коричук. Буде зроблена частина колектора через паркову зону відкритого типу, а під проїжджою частиною буде відновлюватися колектор закритого типу. Всі після завершення всіх аварійних робіт все буде повернуто до належного стану, буде відновлено дорожне і покриття парковій зоні. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.